Всі вони улюбленим видом спорту займаються не один рік, і за цей проміжок у часі, звісно, встигли перерости початківців, з якими, за всієї поваги до них, змагатися з турнірної точки зору не цікаво. Тим паче, що Суперліга висуває до всіх, хто бажає до неї потрапити, жорсткі умови, а це у першу чергу участь та демонстрація виступу не тільки у своїй профільній номінації, але і додатковій. Наприклад, якщо команда займається у розділі чер, то вона зобов'язана стартувати в іншій номінації данс, фрістайлі або хіп-хопі, зрештою на власний вибір тренера. Мета подібного – урізноманітнити та універсалізувати можливості колективів, що безперечно впливає на їхній розвиток і прогрес та відкриває можливості до професійного зростання. На думку президента федерації, вже дебютний сезон елітного дивізіону переконливо засвідчив, що вони на вірному шляху. Мы сегодня смогли увидеть, как команды, которые занимаются давно и выигрывают свои номинации, стараются показать номер соседней номинации и проиграть более сильным соперникам. Это ставит всех в одну, как бы, в равные условия для того, чтобы команды могли не просто соревноваться друг с другом, а соревноваться по равным критериям. Про серйозність намірів розвитку і розбудови Суперліги та її неупередженість красномовно засвідчила клятва суддів, яку від імені арбітрів промовила Катерина Перев'єрзєва, запевнивши, що виступи вони будуть оцінювати чесно і об'єктивно, поважаючи та дотримуючись правил змагань у дусі спортивного благородства. Далі учасників турніру привітав та побажав успіхів начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осіпов. Після чого усі вони разом з президентом федерації гучно поздоровили з днем народження тренера команди «Бест» 55-ї школи Дашу Тригубенко. До речі, у боргу не залишилися опісля і її вихованці, які стали переможцями серед кадетів у розділі «Чер-команда». Далі було вручення нагород «Золотій надії» федерації спортсменам, які завоювали призові місця на відкритих змаганнях далеко за межами міста. Тренерам клубу «Арена» Руслану Королю, Альоні Гусаровій, Марині Левчук, Ользі Супрун, Дар'ям Тригубенко і Шевченко, Ірині Радченко. Відносно переможців, то серед їхньої великої кількості у розділі «Чер-команда» серед кадетів варто у першу чергу відзначити вище згаданий колектив «Бест» 55-ї школи, «Адреналін» 47-ї і «Екстрім» 71-ї. У юніорів першими фінішували «Голдвей», які здобули найскладнішу перемогу з 39-го середнього загальноосвітнього навчального закладу. Услід за ними «Елайв Чірс» 134-го і «Санрайз» 118-го.